Доброго вечора. На годиннику 19.00 ви дивитесь інформаційний випуск. У студії для вас працюють ведуча Валерія Ковальчук, на жестову мову перекладає Оксана Фіновська. А далі коротко про головні події 6 липня. Купатися лише коли світло та у визначених місцях. У Хмельницькому рятувальники перевіряють пляжі. На Хмельниччині відкрили кримінальне провадження на двох пенсіонерів за жорстке поводження з твариною, що розповідають фігуранти справи. Із дотриманням соціальної дистанції та в масках у селищі Чорний Острів, що у Хмельницькому районі, відкрили пам'ятний знак подіям сторічної давнини. Відкриття пам'ятного знаку борцям за волю України відбулося в Чорному острові, що у Хмельницькому районі. Захід приурочили на честь 100-річчя бою під Чорним островом військ Української Народної Республіки під керівництвом полковника, начальника Генерального штабу Євгена Мишковського. Більше дивіться у сюжеті Андрія Гуменного. Після офіційного відкриття пам'ятний знак освятили. Пам'ятний знак встановили на місці смертельного поранення Євгена Мишковського, каже головний спеціаліст з питань культури, національностей, релігії та туризму Чорноострівської громади Анатолій Біліванцев. Це знакова подія для нашого селища, для нашої громади. І тому було запропоновано збудувати такий пам'ятний знак в честь 100-річчя. Біля пам'ятного знаку збудували ще інсталяцію, яка відтворює подію 100-річної давнини, додає Анатолій Біліванцев. Ми не хотіли просто збудувати пам'ятний знак. Ми хотіли зробити щось ширше, тому в нас вийшла така інсталяція, вийшли такі якби картини з історії цієї битви. І я думаю, всі, хто буде проїжджати мимо цього місця, де був власне поранений генерал Хорунжий Мишковський Євген, будуть звертати увагу і будуть згадувати ту нашу невеличку історію Чорноострова. У появі пам'ятного знаку в селищі багато в чому допомогли благодійники і місцеві меценати, розповідає селищний голова СМТ Чорний Острів Михайло Дзіс. Бюджет нашого будівництва цього пам'ятного знаку – це 6 тисяч. Тільки 6 тисяч. Просто скептика каже, що ми там вкладаємо гроші. Ні, ми прониклися тою, його патріотизмом, тою якоюсь відданістю Україні і вирішили так зробити це, увіковічити його пам'ять іменно на цьому місці. Такі історичні дати потрібно пам'ятати, аби вшанувати пам'ять і зробити історичні висновки, вважає жителька села міського типу Чорний Острів Наталія Іванцова. Євген Мишковський є таким героєм, якого ми маємо пам'ятати. І в той же час проявити таку повагу до героїв. І якщо ми будемо знати своїх героїв, то ми і зараз не будемо робити помилки в історії. І не будемо давати робити ці помилки нашій владі. Там старенький батько окопи копав, дім копав і бачив. Андрій Гуменний, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Нагадаю, у селищі Чорний Острів пам'ятний знак борцям за волю України встановили на честь 100-річчя з дня бою під Чорним Островом військ УНР з більшовиками, який закінчився перемогою українських вояків. За словами головного спеціаліста з питань культури, національностей, релігій та туризму Чорноострівської громади Анатолія Біліванцева, саме за цей бій головнокомандувач українського війська Симон Петлюра удостоїв Євгена Мишковського звання генерала Хорунжого армії УНР. На Хмельниччині станом на цю годину не зареєстровано нових випадків захворювання на COVID-19. Про це Суспільному розповіла директорка департаменту інформаційної діяльності Інна Михайлова з посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. Всього в області від початку пандемії зафіксовано 842 підтверджених випадки COVID-19. Одужало 594 особи. Зафіксовано 20 летальних випадків. Ми продовжимо наш інформаційний випуск. Кримінальне провадження за жорстоке поводження із тваринами відкрили слідчі Староконстянтинівського району. Про це кореспондентам Суспільного сказала прес-секретарка ГУНП у Хмельницькій області Інна Глега. За її словами, двох пенсіонерів підозрюють у жорстокому поводженні із домашнім улюбленцем. Наразі собака перебуває на реабілітації у притулку для тварин. Ведуться слідчі дії.
Це зоокуток громадської організації «Екозахист Стара Костянтинів». Наразі тут під наглядом четвертий день поспіль перебуває травмований собака. Чотирилапий отримує медичну допомогу, розповідає голова громадської організації Оксана Журба. Зі слів очевидців, які зупинили дане авто з собакою, 20 хвилин вони його відливали. Тільки через 20 хвилин собака вже дійшла до тями. Ось, і коли ми вже її сюди доставили, то вже він навіть вже почав їсти і пити. То, ну, як лапи були покалічені, але щоб так вже дуже сильно, то ні. Він їсть тільки хліб. Всі даємо, якби там і кашку, і м'яско, все даємо, але він полюбляє чомусь тільки хліб, ну і курятину сирою. За словами Оксани Журби, зараз собака активна і виходить до людей. Господар собаки Олександр Розлюк каже, разом із кумом вирішили відвести чотирилапу у тракторне господарство, що поблизу. Каже, прийняв таке рішення після того, як пес понівечив колобуди усю територію і з'їв більше половини курей. Він почав тут орити. Як я дивлюся, що таке? Курка валяється. Дивлюсь, він вже роздирає курку. Поїхав в Старокостянтинів, він знявся, бо такий цепок там вони... Там воно й видно. Ну, з'єднали погано, ми лучше трохи з'єднав я. Одервався, догнав, ще дві задавив. Одну видер, штук 5 чи 6 курок перечавив. У мене там 10 їх було. Потім кумові курчатка тако заходять кури, сюди, його почав курей душити. Ну що, рішили завести. Почали пхати його в машину, а він чи на цепу був, чи що, воно кумові руку роздер. Машиною я їхав. Саме помаленьку. Отака єрунда. Ми не думали йому ніякої шкоди зробити. Олександр розповідає, що цей собака потрапив до його господарства нещодавно, 2 місяці тому після смерті родички. Додає, що має ще одного собаку, з яким жодних проблем не мав. За фактом жорстокого поводження з тваринами, слідчі Старокостянтинівського відділу поліції відкрили кримінальне провадження, розповідає прес-секретарка ГУНП у Хмельницькій області Інна Глега. 3 липня до поліції зателефонували водії, які їхали у районі села Паньки Старокостянтинівського району і побачили на трасі, як водій автомобіля ВАЗ-2109 тягне на ланцюгу за транспортним засобом собаку. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною 3 статті 299 «Жорстоке поводження з тваринами». Наразі автомобіль вилучено, призначена низка експертиз і проводиться подальше розслідування. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Попереджувальний рейд на дотримання жителями обласного центру правил поводження на водоймах провели у Хмельницькому. Рятувальники зробили це сьогодні за кілька годин до офіційного святкування у місті Івана Купала. Про це Суспільному сказала прес-офіцерка ГУ ДСНС України у Хмельницькій області Марина Козак. Каже, зокрема, нагадали містянам правила відпочинку біля водойм. Як це відбувалось та чи зафіксували під час рейду порушення на водоймах, бачила наша знімальна група. Купатися обов'язково тільки в обладнаному місці, там, де є рятувальники, так? От на пляжі у нас можна зустрічати Івана Купала. Купатися тільки в день, зранку або під вечір, але вночі в жодному разі не можна йти у водичку. Методистка навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Хмельницької області Альона Мельник розповіла містянам правила безпечного поводження біля водойм. Безпечний відпочинок на водоймі під час свята Івана Купала нічим не відрізняється від звичайного відпочинку. Є базові правила, яких потрібно завжди дотримуватися. Якщо відпочиваєте біля водойми, маєте намір купатися, то це робити тільки в спеціально обладнаних місцях, тобто пляжі, де є рятувальники, де перевірені всі умови безпечного відпочинку. Наступне – купатися тільки в світлу частину доби. Вночі це дуже небезпечно. Не забувати про малолітніх дітей, вони не повинні бути біля водойми без нагляду. Не купатися в спеку після того, як ви сильно перегрілися або довгий час перебували на сонці, не можна заходити у воду, тому що різке переохолодження призводить до того, що можуть взятися судоми. Жінка додає, що зараз люди краще йдуть на контакт та прислухаються до правил.
З кожним роком люди все більш зацікавленіше ставляться до цих акцій. Якщо раніше ми виходили до людей, то всі питали, що сталося, ви щось знаєте, скажіть нам, то тепер люди це сприймають дійсно як просвітницьку роботу. Особливо велика зацікавленість батьків з дітьми, вони завжди підходять, просять, щоб розповісти, пояснити, тому що чужу людину дитина все ж таки краще сприймає, ніж те, що говорять батьки. Такі рейди ДСНСники проводять щоденно у Хмельницькому та районах, говорить прес-офіцерка Головного управління ДСНС України у Хмельницькій області Маріна Козак. Такі рейди потрібні, адже в першу чергу вони проводяться для того, щоб попередити людей на рахунок правильності їхнього відпочинку. Лише за минулий тиждень в області загинуло під час відпочинку на воді 5 людей. З початку купального сезону на території області загинуло 19 осіб. Минулого року за цей самий період на водоймах Хмельниччини загинуло 12 осіб, додає Маріна Козак. Під час сьогоднішнього рейду порушень не зафіксували. Катерина Шевчук, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація на цю годину. Наступний випуск новин дивіться о 20:30. Побачимось.